коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе. Все було видно на полі. Всі бачили, що команда боролася до кінця. І не так, як в прошлих іграх, ми не пропустили жодного голу за три періоди. Це великий плюс для нас. Звичайно, дуже прикро програвати в овертаймі. У нас були моменти також. Прикро, але це життя, і заради результату ми тут сюди не приїжджали. Ми приїжджали подивитися, перевірити гравців, подивитися, яка в нас команда, щоб у майбутньому ми могли поліпшити нашу гру, поліпшити нашу команду і виповняти цілі. Плануємо так, що у нас є сім захисників ми грали, тому ми можемо і в 6, а можемо і в 5. Таке. Протягом гри всяке буває. Також у нас і Мазур не до кінця дограв. Так що, були втрати, але ми до кінця боролися. Три періоди вистояли і прикро пропустили повертання.